Параграф 7. Значущі зміни в житті людей. Тривалий час первісні люди лише споживали природні багатства, полювали на звірів, збирали плоди диких рослин істівне коріння, гриби, личинки комах. Згодом вони почали рибалити. Тобто люди не змінювали навколишнє середовище, пристосовувалися до нього і споживали готові дари природи. Господарство, в якому люди беруть усе необхідне для життя у природі, в готовому вигляді це господарство привласнення. Із покоління в покоління люди жили, дотримуючи своїх традицій. Проте у природі 10 тисяч років тому відбулися величезні зміни, і люди, щоб вижити, повинні були пристосовуватись до цих змін. Як і де, виникли землеробство та скотарство. Одними з найвизначніших подій в історії людства стали виникнення землеробства та скотарства, а завдяки цьому люди змінили довкілля і спосіб свого життя. На думку більшості вчених, землеробство виникло в різних місцях у різний час. Близько 10 тисяч років тому, в районі так званого родючого півмісяця, який охоплює Єгипет і передню Азію, люди почали вирощувати пшеницю, ячмінь, горох, сочевицю. Близько сіми тисяч років тому на території північного Китаю сіяли просо у Південно-Східній Азії та Південному Китаї рис сою. У Центральній Америці близько п'яти тисяч років тому місцеве населення культивувало гарбузи, перець та авокадо. А в південній Америці кукурудзу. Люди знаходили родючі землі, розчищали їх від чагарників, вирубували ліси. Для посіву відбирали кращі зерна. Так поступово з'явились нові культурні сорти рослин, які були більш врожайними та якісними, ніж їхні дикорослі попередники. Також люди помітили, що від тривалої засухи посіви швидко гинуть. Утім, надмірне розлиття річок так само могло знищити врожай. Тоді землероби навчилися затримувати річкову воду і спрямовувати її на поля. Для цього вони будували дамби та канали, по яких вода з річок та озер ішла на зрошення. Близько 9 тисяч років тому в передній Азії вперше було приручено одомашнено кіз та овець. Згодом свиней, ослів, верблюдів, корів, коней. Завдяки скотарству люди мали м'ясо, молоко, шкури, вовну. Виникнення землеробства та скотарства мало величезне значення в житті людей. Змінились взаємовідносини людини і природи. Раніше люди споживали дари природи в готовому вигляді, відтепер вони почали створювати їх самі, вирощували рослини та розводили худобу. Господарство, в якому необхідні для життя засоби людина виробляє самостійно, називається господарством відтворення. Це не лише зумовило значні зміни у повсякденному житті людей, а й вплинуло на організацію самого людського суспільства. Оскільки це відбулося в неоліті, вчені назвали таку зміну видів діяльності людини неолітичною революцією. Слово революція означає докорінна зміна. Господарство, коли все необхідне для життя людина виробляє самостійно, називається господарством. Відтворення. Отже, до відтворювальних форм господарювання належать землеробство, тваринництво, ремесла. Полювання, збиральництво та рибальство вже не відігравали основну роль у господарському житті людей. Утім, перехід від привласнювальних форм господарювання до відтворювальних відбувся не в усіх регіонах земної кулі одночасно, а лише там, де були сприятливі для цього умови. Як виникли ремесла? Землероби будували свої поселення і обробляли поблизу свої поля. Людина починає жити постійно на одному місці, тобто вести осіле життя. Це посприяло розвитку ремесел, виготовленню різноманітних виробів. У цей час люди навчилися полірувати, пиляти, свердлити камінь. Одосконалилась також обробка кісток та рогу. Все це дало можливість удосконалити знаряддя – сокири, тесла, долота, серпи, зернотерки, ступки, товкачі, кам'яні та кістяні мотики. Люди також помітили, що вогка глина на вогні стає твердою і не розмокає у воді. Тоді вони почали ліпити посудини з вогкої гліни і опалювати в печах. Печі робили з каміння та глини, що довго утримували тепло. Віднині молоко, воду, зерно люди зберігали в глиняних посудинах, з глини зводили оселі, виготовляли прикраси, статуетки тощо. Для кращого обробітку землі землероби винайшли плуг, у який почали впрягати биків. Через деякий час люди здійснили ще один важливий винахід візок з колесами. Такі винаходи полегшували працю і життя людей. Перші землероби і скотарі виготовляли всі необхідні речі та знаряддя праці самі для себе. Проте, в декого вироби виходили кращими, аніж в інших. З часом такі люди стали постійно займатись виготовленням кам'яних знарядь, праці, плугів, глиняних посудин, тканин, одягу тощо їх називають ремісниками. В окремих поселеннях з'явилися ремісничі майстерні. Свої вироби ремісники обмінювали на продукти харчування, худобу, різноманітні вироби. Близько 8 тисяч років тому на території сучасної Туреччини ремісники почали виготовляти перші вироби з міді: прикраси, кинжали, ножі, гачки, шила. Проте мідь, тогоплавки та м'який метал, знарядя з неї швидко тупилися, тому люди, як і раніше, використовували переважно знаряддя з каменю, дерева та кості. Археологи цей період називають мідно-кам'яним віком або енеолітом. І з часом близько п'яти тисяч років тому ремісники навчилися сплавляти мідь з Оловом або свинцем і виготовляти таким чином бронзу. Бронзові знаряддя праці та зброя були значно міцніші, за мідні, розпочався бронзовий вік, третє, перше тисячоліття до нашої ери. Що таке сусідська община? Розвиток землеробства, скотарства та ремесла вплинув і на відносини між людьми, використовуючи плуху, який запрягали биків чи ослів, обробити ділянку поля, могла і одна сім'я, вчені підрахували, що землероб у передній Азії за два місяці роботи міг забезпечити себе та родину продуктами на цілий рік. Відтепер кожна окрема родина могла жити та працювати самостійно. Члени однієї общини продовжували допомагати один одному повсякденному житті, проте сімейні зв'язки ставали міцнішими, ніж общині. Общини почали залучати чужинців з інших племен, умілих майстрів або воїнів, поступово перетворюючись із колективу кровних родичів на сусідську територіальну общину. Земля, річки, озера, пасовища, ліси, як і раніше належали общині. Поле під ріллю ділили на окремі ділянки наділи. Кожна сім'я обробляла такий наділ самостійно. Вона вже мала свої знаряддя праці, худобу, власну оселю, тобто виникає приватна власність. Зібраний на такому наділі врожай належав сім'ї, яка його обробляла. Одні родини добувалися кращих успіхів у праці, тож ставали багатшими. Виникала майнова нерівність в общині. Все це привело до того, що велике господарство общини почало розпадатись на дрібні господарства окремих сімей. Проте деякі справи, вирубка лісу, облаштування водойм, риття каналів для зрошення полів, охорона території виконували спільно всією общиною. Як виникали найдавніші міста? У місцях, де землероби обмінювали продукти харчування на вироби ремісників, виникали великі поселення. У деяких з них проживало декілька тисяч людей. Зазвичай у поселенні мешкали члени однієї общини. Часто там виникали ремісничі майстерні. Будинки споруджували з глиняних цеглин. Для захисту від ворогів навколо поселень будували з каменю глини високі мури. За стінами поселення були поля та пасовища. Одне з найдавніших таких поселень Чатал Гуюк нині це територія Туреччини. Деякі вчені вважають його одним з найдавніших міст, засноване воно близько 9 тисяч років тому. Будинки були з глини і стояли тісно. Увійти в житло можна було лише через дах. Усередині були лежаки й лавки, також зроблені з глини. Знайдено також глиняні статуетки людей та тварин. Стіни святилищ прикрашено рельєфами і розписами. Мешканці поселення займались також землеробством і тваринництвом. Але не всі племена перейшли до сілого способу життя. Значна частина людей так само займалася збиральництвом та полюванням. У деяких племен основним заняттям стало скотарство, тому вони постійно пересувалися в пошуках нових пасовищ, тобто вели кочовий спосіб життя.